1240 кубів, 14 тисяч гривень, це тільки за забруднення. То ви поділіть. І ще за те, що плюс виявився, ще скільки? 8. Це в місяць 22 тисячі заплатити тільки один городоканал. Пан Олексій – один з міських перевізників стічних вод та рідких відходів. Каже, нові тарифи – справжній грабунок, адже тепер Хмельницький водоканал стягує плату за понаднормове забруднення відходів, які привозять на центральну станцію. Чоловік каже, змушений піднімати ціну на свої послуги і для населення. За забруднюючі речовини виходить, що підняли ще більше, ніж за сам злив нечистот. І просто ми не спроможні платити, і виходить, що ми повинні підняти всьому населенню тариф. У Хмельницькводоканалі кажуть, нові тарифи – не їхня забаганка, виконують вказівку державних органів. Головний технолог підприємства зазначив, з січня 2019 року набули чинності загальнодержавні правила приймання стічних вод у міську каналізаційну мережу. В них вказано, що на місцевому рівні повинні бути розроблені свої правила згідно існуючих методів очистки рідких відходів. В цих же правилах встановлюється максимально допустимий рівень концентрації забруднення. Виходячи з нових правил, там чітко є пункти написано, що в разі, якщо концентрація забруднюючих речовин у стічних водах або в рідких відходах більше допустимих, значить встановлюються певні коефіцієнти, щоб компенсувати ці витрати додаткові, які несе водоканал. Перевізники ж кажуть, готові сплачувати за понаднормове забруднення, але раз на рік і не такі великі суми. Переконані, теперішні розрахунки завищені, адже додаткову плату нараховують не за кількістю привезених рідких відходів, а за калібром бочки авто. Вони, скільки калібровка бочки має? Має вона, допустим, 3 куба, чи там 10 кубів, чи 7, 5 куба. Привозиш ти, допустим, куб, вони все одно нам рахують, як привіз, чи 10 кубів. Яка калібровка була, таку і рахують. Перевізники кажуть, необхідно сідати за стіл переговорів та шукати компроміси. Люди не спроможні сплачувати такі величезні рахунки, тому усім потрібно йти на поступки. Тим часом у міській раді нам сказали, що наступного тижня для усіх перевізників знову організують збори у Хмельницькводоканалі і роз'яснять нову систему нарахувань. Чи вдасться їм дійти спільного рішення, розкажемо у майбутніх випусках новин. Вікторія Земба, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.